14-го в Верховній Раді я захищала величезну кількість злочинців, які були в команді Януковича, які подавали патрони. Тому для мене дуже важливо, щоб гідні прийшли в Верховну Раду. Щоб не прийшли грошові мішки, які 3 роки разом з Януковичем грабували країну. Щоб не пройшли сепаратисти. Це того, що кажу дуже конкретно до слова, тому що тут, на цьому окрузі, балотується сепаратист Балога. Ви чудово знаєте, що він сепаратист. Він фінансував ті рухи, тут, зокрема, в Мукачеві і в Закарпатті, які піднімалися за те, щоб від'єднати Закарпаття від України. І, до речі, їх також фінансувала Москва. Тобто Москва і Балога, ну, це насправді дуже важливо. Ну, ви знаєте, хто такі Балоги, мені не вам розповідати, мені вже показали вашу йолку, тому що мені сказали, що ці намети з'явилися, що тут не стояв намет проти Балоги. Ну, це насправді, як в Києві була йолку, Янукович став, то тут от ваша йолка. Тому це дуже принципово. Я зараз проагітувала, звичайно, проти, і я, до речі, приїхала сюди, щоб проагітувати проти, бо це дуже важливо. Розумієте, такі люди після Майдану, ну, не мусять бути в тому парламенті. Не ставте от мене в незручне становище, коли мені доведеться в парламенті захищати сепаратиста Балогу. Тобто захищати парламент, де буде він сидіти. Я також прийшла, щоб сказати кілька слів «за». Я вже зробила свій вибір. Цей вибір був на користь Народного фронту. Тепер вам робити свій вибір. Насправді, розумієте, це лише голосування. Це не є щось таке архіважливе, що одне голосування змінить все в цій країні. Ні. Зараз це насправді тільки вибори, йде цілий перелік сил політичних, за які можна голосувати, голосування за яких, ну, є просто голосуванням. Бо якщо в 2012 році або ти голосуєш за опозицію, або ти ворог України і голосуєш за партію регіонів.